Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати чудовий рулет, який вдається завжди, ніколи не підводить. 4 яйця розділили жовтки в одну миску, а білки в другу миску. Беремо 80 грам цукру, ділимо половину в жовтки, половину в білки. Збиваємо білки до густої маси. Дивіться, як гарно в нас збилися білки. Дуже дерться кубки, дуже гарно. А зараз будемо збивати жовтки з цукром. Жовтки збиваємо до білої маси. Дві чайних ложки розпухувача всипаємо в порошно, 90 грам борошна. Мішаємо гарно. І сюди ми разом взяли цукор ванільний. Один пакетик. Отака в нас маса збита жовтки. Додаємо 4 столових ложок води комнатної температури і збиваємо. Збили. Беремо наші жовтки, вливаємо потрошки в білки і мішаємо так, щоб наші білки не впали. Дивіться, ми так гарно розмішали. Додаємо борошно потрошки і мішаємо. Легенько мішаємо. На дечку на карту виложуємо наше тісто. Розрівнюємо гарно. Середини на боки. Розрівняли дуже гарно. Наше тісто гарно розділили. І ставимо на 180 градусів на 8 хвилин. Дивіться, як наш бісквіт піднявся. Наш бісквіт спікся. Витягуємо його з дечки, перекидаємо, обдираємо карту і скручуємо. І скручуємо разом з полотенцем в рулет. Скручуємо і так лишаємо, щоб він охолов. Завертаємо так гарно. Лишаємо на столі, щоб він схолов. Схолов наш бісквіт. Розкручуємо і змащуємо варення з априкоса. З помощью полотенця скручуємо в рулет. Гарно, тісненько. Скрутили гарно. Зараз завиваємо полотенце. І лишаємо. Такий рулет можна робити з любим кремом. Можна ізюм туди взяти, чорносливу, горішки. Дорогі друзі, дивіться, яка краса в нас вийшла. Схолов гарно. Ми обрізали з тієї сторони. Дивіться, який він у нас гарний. Посипаємо зверху цукровою пудрою. Я казала, що цей рулет завжди вдається, він ніколи не підводить. Дивіться, який гарний. Це дуже смачний і вдалий
рулет. Це мій улюблений рулет. Він завжди вдається, ніколи не підводить. Дивіться, який на розрізі він гарний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий рулет. Дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!